Замість того, щоб списувати борги населенню, держава списала борги олігархам. Наприклад, 24 мільярди боргів енергетичних компаній перед бюджетом та таке інше. І це багато прикладів. Хтось може казати, ви були попереджені про валютні ризики. Коли? З 2004 по 2008 всі банки казали, валюта стабільна, курси стабільні. Які ризики? Комерційні банки не попереджали про це. Гірше, ніж банк запалив. Якщо порівняти кількість валютних кредитів та гривнівих, то кількість валютних перевищує в 4 рази в той момент. Багато валютних кредитів є і у працівників банку. До того ж, ми, громадяни, розуміємо ми розуміємо зміст статті 99 Конституції та статті 6 Закону про Національний банк України, які говорять про те, що основна функція НБУ – забезпечення стабільності гривні. Тобто НБУ винен був прийняти заходи щодо убезпечення проблем громадян і банківської системи від валютних коливань. Ще раз, це основна теза. Основний обов'язок НБУ. Отут правильно.